Добрий день, в ефірі програма «СМС» – супермузичне спілкування. Говоримо про музику, творчість та тих, хто нам її дарує. Зима продовжує нас тішити такою гарною сніжною погодою. І разом з тим розуміємо, що близько і близько до нас новорічні та різдвяні свята. Ну і, власне, кожен застановляється над таким запитанням, як же їх провести, щоб і ефективно, і приємно, і для душі, і для тіла. Ну і сьогодні ми вам розкажемо про одну з таких подій. До нас завітає Олександр Божик. Що готує, розкаже одразу після відеофрагменту. Дочекайтесь. Прошу вітати в нашій студії скрипаль-віртуоз, композитор, шоумен Олександр Божик. Привіт! Привіт! Нагадую, що ми в прямому ефірі 298-7191, телефон нашої студії. Ну, сьогодні наші глядачі активні, з'явився перший дзвіночок. Добрий день, слухаємо вас, алло! Доброго дня, мене цікавить, чи буде вас гість у стрію з новорічної програми, а також збираються брати участь в якихось новорічних програмах. Дякую. Дякуємо. Пильнують за тобою, питають, чи буде концерт у Стрию і чи в новорічних програмах береш участь. Новорічних програмах, типу, як запис програм, так? Ну, напевно. Ще, ну, звичайно, що колись в Стрию буде концерт, але ще, я думаю, не цього разу, не цієї зими, тому що насправді дуже багато таке велике насичення таке зараз концертне і не встигаю я всім займатися, бо зараз маю багато концертів на теренах Польщі.
і стараюсь поєднувати і Польщу, і Україну. І з таких великих потужних проєктів, то поки що оцей от у Львові буде найбільший проєкт. Але я думаю, що в принципі, якщо постаратися, то можна навіть зі Стрия і приїхати на концерт і потрапити на наше новорічне шоу. Ну, власне, до концерту ми ще повернемося, але мене сьогодні найбільше цікавить, чи був ти слухняний і чемний, чи приходив до тебе Святий Миколай? Звичайно, що приходив Святий Миколай. Приніс, всім говорять, знаєте, приніс шкарпетки. Мені Миколай приніс концертні шкарпетки. Вау! Це такі особливі. Та... тобто на концерті треба пильнувати, в яких шкарпетках буде Божик. Чи то буде з якимось Санта-Клаусом, чи з різдвяним, не знаю, оленем, можна буде побачити. Але... тобто буде на шоу, буде ще й шоу модельне твоє, так? Шоу шкарпеток, так. Але в мене класний був Миколай цього року, в принципі, як і кожного. Тому стараюся кожного року бути чимненьким. Мені дуже цікаво, як ти ставишся до цього свята, які в тебе спогади з дитинства. Дуже хочеться, щоб ти поділився. Спогади класні, тому що я зараз дивлюся, як гарно святкують діти це свято. Це просто неймовірно. Вони чекають цього практично цілий рік. Для них такі дві дати є. Це день народження і свято Миколая. Вони стараються бути чемними. І мені навіть трохи деколи шкода тих всіх Миколаїв, тому що діти, я знаю, що навіть не засинають вночі, вони бояться проспати цього Миколая і вже... під ранок, так? Так, під ранок, але я, мені йдеться навіть, в мене моїх друзів, вже в 12-й ночі вже Святий Миколай приходив, тому що, щоб діти лягли спати. Бо насправді в них не доспані ночі, вони цього чекають, але це дуже класне, позитивне свято. А ти чатував на Святого Миколая? Не спав маленьким? А коли був маленький? Звичайно, що та для мене було великою загадкою, як йому вдається під подушку запхати подаруночки, і як я при цьому можу спати, я не знав, але завжди прокидався, завжди якось таким дивом під подушкою не чекав подаруночок. Найнесподіваніший подаруночок від Миколая в дитинстві. Так зараз буде важко згадати, що було несподівано, але в принципі, я думаю, що це було таке. Класичні. І трохи важко тих 2-3 кілограми мандарину запхати під подушку, але коли з ним, з тим ароматом таким мандариновим прокидаєшся зранку, то яка би не була зима, завжди стає тепліше і в кімнаті, і в душі, і в серці. Добре, тоді по-іншому. Якщо писав листи до Миколая, про що ти мріяв? Дуже-дуже. Про що я мріяв? Ну, в мене не було таких, скажімо, дуже великих фантазій, там, типу, айфона, ну, тоді ще не було. А може футбольний м'яч? Я знаю, ти захоплюєшся футболом. Так, до речі, я згадав, що я дуже колись хотів гітару. І, ага. Так, і гітару я мав на Миколаї, мені дарували. Але я старався такі якісь побажання давати Миколаєві, щоб це було реальними. Бо я розумів, що Миколай не такий вже мільйонер і на всіх йому подаруночків не вистачає. Тому то, що він собі міг дозволити подарувати мені, то я завжди і писав. Ну, тепер фактично творчі люди є теж свого роду Миколаями, тому що готують цікаві музичні програми, дарують людям позитивні емоції, так, і приємні спогади. І це найголовніше. Знаю, що уже третій рік поспіль ти готуєш своє шоу і дуже цікаво, яким воно буде цього року. Так, готую вже третій рік підряд. Вже можна заанонсувати. Це буде 2 січня на сцені Львівської опери. О, у нас тут є покажемо такий афішу, плакат. У нас вона така величезна. Ще один Олександр Божик в студії. Так, з двома скрипочками, на скількох скрипках я буду грати, ще я не буду розкривати всі карти. Але це буде яскраве таке новорічне шоу, де крім мене буде, я цього року збираю великий рок-оркестр. І буде, як завжди, багато несподіванок, тому що мої концерти – це не тільки класична музика, не тільки рок-музика, це також веселий настрій. І це щось таке ж, ми любимо експериментувати, творити, і цього року це буде не виключенням. Я, до речі, недавно робив таке опитування в соцмережах, що люди хочуть почути. Чи більше кавери на світові хіти, чи більше моєї авторської музики. І думки розділилися, тому що комусь дуже подобається кавери, ті всі Джеймс Бонди я виконую, «Місія неможлива» і так далі, «Зоряні війни», а комусь дуже подобається авторська музика. Цього року також це буде поєднання, але буде такий великий акцент на авторській музиці, тому що написав за цей рік я багато нових творів і готую нові презентації, тому що це мені подобається, те, що я роблю. Бо багато, скажімо, є музикантів в світі, які грають кавери, і на цьому я б такий дуже великий акцент не ставив. А то, що мені це вдається свою лінію писати хочеш, свою музику, так? Це би я хотів продемонструвати глядачеві, слухачеві. Ну і, власне, давай тоді повернемося в минулий рік. Так, були такі два цікаві моменти. Перший, який дуже заінтригував, це з оркестром і з пультом. Так, наскільки оркестр є пластичний, наскільки він реагує на кожен твій рух як диригента, фактично.
Це був такий номер. Ну, звичайно, що це був такий номер на один концерт, бо, напевно, другий раз буде нецікавий, але я робив такий експеримент. Це я брав телевізійний пульт і керував оркестром. І він грав тихіше, голосніше, швидше, в мінорі, в мажорі. І навіть включав, так як телеканали переключаємо, я включав по одному інструменту, щоб люди почули, як оркестр звучить загально і як по одній людині. Там один саксофон, одна віолончель. Тобі належить ідея? Таке вже, в принципі, ні, я бачу вже таке, досить схоже є, але музика повністю писалася все наново, інші аранжування, інша така навіть тема, я би сказав. Ну, власне, розумієш, що, наприклад, якщо минулого року була родзиночка, цього року теж щось чекається? Ну, буде, але, звичайно, що я не буду... Буде сюрприз, так? Але карту розкривати не буду. Ну, само собою. Ну, і ще один момент, про який дуже багато говорили, чи це справді була імпровізація, чи це був такий заготовлений трюк уже. Зараз про це можемо говорити, коли на одному з твоїх концертів, тому що їх теж було два, вимкнулося світло раптом, і ти почав імпровізувати. Це було задумано, чи справді такий нюанс трапився? Звичайно, що це було не задумано, це таки сталося. Ну, це, взагалі мені подобаються такі концерти, чому? Тому що це щось таке живе, твориться прямо на сцені. Ми ніколи не граємо ні під мінусовки, ні під фонограми, ми завжди все наживо граємо. І один раз так сталося. Тепер я знаю, чому це трапилося, тому що в нас там один пульт був впав, випадково впав, і щось там перемкнуло, вимкнуло, не знаю, як це точно називається, і всіх виробило, крім мене. І скрипочка одна лишилася, я граю, граю, чую, всі перестали грати, бо це все-таки це мікрофони, це електронні інструменти, вони не можуть грати наживо, як одна скрипка. І я думав, чи мені зупинятися, чи далі продовжувати грати. І я думаю, ну, яке було в тебе відчуття? Тобто ти ж не знав, що це трапиться, і тут раптом перестає грати оркестр. Та я зрозумів, щось сталося, але я думав, що зупинятися не можна. Ну, попробую, ще трошки пограю, грав. І бачу, що публіка навпаки затамувала подих, всі так стало, тому що розуміють, щось не то. І зараз відбувається. Так, зараз цілу мелодію, і під кінець, коли вже всі нарешті інструменти налаштували, там знайшли, що вмімкнути, і музиканти по одній людині почали підключатися, і вони знайшлися, де я граю, і кульмінація, це на завершення було. Всі заграли разом цю от коду, кульмінацію, і вийшло дуже класно. І коли наш організатор після концерту прибіг за сценою і сказав, що це було, і це було настільки круто, чи ви можете так само зробити на другий концерт, я сказав, що це, вибачте, це ризиковано, але насправді дійсно класно було. Ну от, власне, розумію, що в житті артиста всяке трапляється, багато концертів і багато може бути таких ситуацій. Чи були подібні ситуації в твоєму житті, і як ти виходив з них? Дуже багато було подібних ситуацій, навіть всі не згадаєш. І знаєте, є такий номер, який я деколи граю, це коли я обрізаю струни на скрипці. І залишається тільки одна струна, а деколи буває, що та струна не витримує цієї такої от, енергії, я би сказав, і вона так само тріскає. І тоді приходиться щось експериментувати, чи щось творити, деколи приходиться танцювати на сцені або ще щось інакше робити. Але я скажу, що мені дуже подобається, коли щось відбувається на сцені нестандартне. Бо є, наприклад, артисти, які можуть розгубитися, мене це навпаки, мене це настільки заряджає, активізує колосально. Так, мені це подобається, що треба з чогось треба вийти, треба перебороти себе, треба щось придумати, треба щось сказати. У нас так само багато було курйозних випадків, але мені завжди вдавалося виходити з них. Ну, власне, про Зеленки і про саму концертну програму ще поговоримо, та спочатку переглянемо відеофрагмент. Thank you.
такого яскравого номеру, впевнено, з'явилося у вас бажання зателефонувати до нас. Тож нагадую, 298-7191, телефон студії. Ну і, власне, мені дуже цікаво, коли саме зародилася ідея робити власне шоу. Чи не було таких переживань? Бо розумію, що дуже багато артистів у цей період працюють, так? І, відповідно, як би це не було, це такий ринок, і потрібно робити дуже якісний контент і конкурувати. Тому що в ці дні дуже багато концертних програм. Саме тому я вирішив щось таке придумати, щось таке зробити, що ще ніхто до мене не робив. І це коли я працював по контракту в Нідерландах, я такого Ганса Ліберга, тоді мені прийшла ідея робити щось нестандартне, тому що він був шоумен, ну він зараз є, концертує, дуже в нього багато концертів, на 3 роки наперед розписані. Він є піаніст, але він такий піаніст-гуморист, шоумен, він щось там грає на фортепіано, потім зупиняється, якийсь анекдот розказує, або щось там перефразовує, і це шалено популярно в світі є, і це мені так, і я в нього почав виступати, я там щось почав свої перші номери придумувати, і це мене так підштовхнуло до чогось такого створення свого, авторського, і вже дай Бог, 6-7 рік я вже концертую в Україні і за її межами вже своїм авторським таким скрипковим шоу. Ну, власне, я розумію, що ось такі співпраці за кордоном – це теж свого роду майстер-класи, так? Що найбільше від нього почерпнув, і чи, можливо, ще були якісь такі творчі особистості, які повпливали, підкинули тобі якусь ідею, зерно? Дуже багато мені подобається скрипалів всесвітньо відомих, і від них я там черпаю цю енергію, не тільки скрипалів, а навіть інструменталістів, бо є дуже класні віолончелісти, є такий Тучелос, ансамбль хлопців, вони шалено популярні в світі, і вони грають так само класику, але це називається музичний кросовер. Це коли класика в такому сучасному звучанні. Це є дуже популярний жанр, і фактично в такому жанрі я і працюю. І крім Ганса Ліберга, можна називати світових знаменитостей, як Девід Гарретт, Лінсей Стерлінг і інші. І вони є насправді такими зараз топовими в світі інструменталістами, на яких я, скажімо, рівняюся. Відслідковуєш їх творчість, так? Відслідковую, там, у них там дуже класні кліпи знімають і музику. А які тенденції зараз там панують? На що вони акцентують уваги більше? Переважно всі вони грають музику, яка, скажімо, зараз і популярна шалено. Це починаючи вже... Тобто теж свого роду кавери, так? З Деспасіто, так, і саундтреки до кінофільмів, і щось тільки, що людям подобається, вони популярні, вони це зразу беруть. Не дуже багато вони грають авторської музики, тому я так трохи стараюся бути як вони, але паралельно творити щось своє. Власне, дуже хочу говорити про авторську музику. Ти сказав на початку програми про те, що написав багато цікавого і нового. Що тебе надихало і чи змінився в тебе підхід до музики, бачення своєї творчості? Змінилося. Я, звичайно, що я удосконалююся, і цього року буде багато прем'єр. І, до речі, я так вже вперше заанонсую. Зараз працюю над новим твором. Його, правда, не буде на новорічному концерті, але це буде нове таке звучання. Називається композиція «Не зупиняйся», і вона буде дуже така мотивуюча, і ми робимо її в більш такому сучасному звучанні. Це буде більше така навіть електронна музика. І нещодавно я вже її переслуховував, і вона мені шалено сподобалася. І це, напевно, поки що найкраще, що я зі свого авторського чув. І в нас є ідея зробити мій перший відеокліп якраз на цю пісню. І після новорічного концерту ми беремося її за втілення цієї ідеї, і це буде така потім презентація першого свого відеокліпу. Клас. А чи є вже режисер? Чи є вже ідея? Нема ще режисера, немає ідеї, але чесно скажу, що музика мені дуже подобається, і я буду дуже так детально вибирати і режисера, і знімальну таку команду, тому що це як це перший кліп, це має бути щось таке ефект вау, має бути круто, і це я так буду дуже шукати. Ну, власне, якщо подивитися по контенту України, не так багато інструменталістів відзнімають цікаву відеороботу, тому що це переважно лайв-відео, так? А якщо вже говорити про кліпи, то це більше за кордоном, і загалом вони знімають або десь на природі, тобто там немає сюжету. Чи хочеш ти мати сюжет, історію? Звичайно, що це буде сюжет, це буде історія, це, як я казав, це музика дуже мотивуюча. І в мене нещодавно, так само, такий був настрій не дуже, їду в машині і щось
Щось було сумно, і я включив демо цієї пісні, і я скажу, у мене настрій одразу піднявся. І я хочу, щоб коли люди переглядали цей кліп, вони розуміли, що ще не все втрачено в житті, не треба зупинятися, треба далі боротися. І це буде такий сюжет кліпу про те, що, можливо, щось в житті в когось не вдається. Коли в когось якісь є сумніви, треба себе перебороти, треба повірити в свою мрію, і та мрія обов'язково стане реальністю. А як ти дивишся на те, що тобі можуть запропонувати співпрацю молоді, цікаві, креативні режисери? Дуже позитивно дивлюся, тому що я... Чи все ж таки перевірений майстер своєї справи? Ні, можуть бути і молоді. Я переглядав, чесно кажучи, нещодавно роботи молодих режисерів. І це була якась перша робота чи друга його робота режисера. І я був в шоці, це настільки круто, класно. І не обов'язково там зняти, скажімо, 100 відеокліпів, які вже так трохи стають як конвейерна робота, а можна зняти один-два, але так з душею, тому що якщо людина, це мій перший кліп, і в людини так само може бути перша відеоробота, і якщо ми з'єднаємо свої зусилля, може вийти щось класне, я думаю. Ну і, власне, ще хочеться говорити про диск. Якщо не дебютний, то перший і другий. Про все це після відеороботи. Дочекайтеся. Thank you.
повертаємося до студії. Власне, знаєш, такі композиції створюють дуже-дуже таку казкову атмосферу. І мені здається, що як не зима дає таке відчуття свята на душі і віри в те, що справді чудеса трапляються. Ну і, власне, хочу перейти до того чуда. Сіді. Ага, це гарно так підмітила чудо, тому що насправді я це чудо вже так само чекаю досить довгий час. І, але вже скажу відверто, що цього року це чудо вже дійсно вже станеться, причому подвійне чудо, бо ми пишемо зараз одразу два альбоми. Це буде я один, таки відчула, бачиш. Один авторський, а один з таких світових хітів, бо вже багато є записано. Ну, світові хіти практично вони вже є всі готові. Єдине, що треба там мастеринг зробити і підготувати для друку, а авторська музика ще пишеться, бо ми завжди в пошуку. Ми щось одне написали, потім починаємо інше писати, переслухали, потім вже інакша думка про це, бо хочеться, щоб все було якнайкраще. Тому, але цього року, думаю, що вже точно вийде. Ну і, власне, підхід до запису, тому що знаю, що кожен артист шукає свою атмосферу і свою студію, де було комфортно. Які критерії для тебе були важливими для запису? Насправді, в мене в голові дуже багато музики, і я шукав таку людину, яка зможе віднайти ту всю музику і перенести її на диск. Тобто, що я чую, щоб це так само і звучало. І, як я казав, це, от, можливо, один з перших треків «Не зупиняйся», це дійсно є те, що в мене твориться в голові. І я радий, що таку людину знайшов, і він зараз дуже активно працює над цим. І я думаю, результат буде дуже класний. Єдине, що навіть ще скажу, відкрию маленьку таємницю, ця людина хоче, щоб я почав співати. Клас. Отак несподівано, але він сказав, що це буде така бомба музична. І що... Слухай, я вже тепер так думаю, чи то не буде на концерті прем'єри сольної твоєї? Ні, це такий ексклюзив, я думаю, я ще не буду людям давати на цей рік. Поки що вдома, так? Я ще трошки потренуюся, але не буду говорити ні. Можливо, колись це і станеться. Ну і, власне, хочу трішки поговорити про твій інструмент і про його популярність на даний час в Україні. Скрипка завжди була популярна і в різних звучаннях, чи це класична скрипка, чи електронна. Ну, як на мене, в Україні є мало скрипалів, які працюють в моєму жанрі, такому більше рок-звучанні. Переважно наша школа славиться такими класичними виконавцями. Але у світі є величезна тенденція, і є музиканти, які виконують і класику, і рок-музику. Одночасно, навіть деколи буває на одному концерті, і мені це дуже подобається. Таке різноманітнє стилів, тому що багато хто приходить, наприклад, до мене на концерти, бо думає, що Озеро класно, там буде Нірвана, Квін, Майкл Джексон, все. А я йому даю, опа, а тут я заграв щось там з Прокоф'єва, чи з Рахманінова, чи щось такого оперного репертуару, і він послухав, ага. Значить, ну, це теж класно. Я піду наступний раз на класичний концерт. І навпаки, люди приходять там на якісь, думають, що буде класика, одна Чайковський і Мирослав Скорик, а я їм даю такі якісь сучасні, там Led Zeppelin і так далі. Тобто це класне поєднання. Ну, і ще знаєш такий момент, як майстер-класи, тому що для того, аби не зупинитись, потрібно постійно рухатись вперед, розвиватись і дивитися за тенденціями не тільки в Україні, а власне Європи і поза межами океану. Чи маєш таке бажання, чи їздиш десь на майстер-класи до майстрів поспілкуватися, чи є такі речі в твоєму житті? Насправді для мене найкращі майстер-класи, це, напевно, є, дуже люблю відвідувати живі концерти. Живі концерти, і коли маєш можливість поспілкуватися навіть потім, чи перед концертом, дивишся, як інші там європейські музиканти готуються до концертів, налаштовуються, як вони вистроюють звук. А ти маєш можливість потрапити за лаштунки? Деколи маю можливість, так. Це я стараюся, мені набагато цікавіше, навіть ніж глядачеві, бути на сцені, це зовсім інша атмосфера. І деколи, наприклад, коли я в складі оркестру, ми навіть акомпонуємо якимсь зіркам. Я люблю сидіти в оркестрі і так собі тихенько дивитися, як музикант інший працює. І щось таке собі цікаве, цікавеньке витягувати з того. Тому це для мене це такі от найкращі майстер-класи. Ну, а тепер зізнайся чесно, можеш на концерті бути просто глядачем? Чи не вдається тобі? Аналізуєш одразу той нюанс, те. Ну, досить складно, тому що я як... вже... Професійна сторона переважає. Професійна, так, тому що, звичайно, що ти, я слухаю якийсь твір, я дивлюся, ага, вони це зробили в до-мажорі, а не в ля-мажорі. Це цікаво, цікаво. Ага, тут вони зробили якусь таку кульмінацію, фермато, і, ага, я би так, можливо, не додумався. Тобто, аналізую,
навіть світло, навіть звук, навіть те, як артист спілкується. Поєднання. Тому це дуже корисно ходити на концерти. Ну і, власне, знаю про те, що влаштовували ще такі конкурси для молодих віртуозів, скрипалів. І мені здається, що це одна з найкращих форм для того, щоб залучати молодь братися за творчість. І неважливо, чи підуть вони далі цією стежкою, чи не підуть. Важливо те, що вже є любов до мистецтва, є любов до інструменту, власне. З чого в тебе то почалось? Чи до тебе звернулися з проханням навчити дітей? Чи то в тебе було таке бажання, бо ти, можливо, не мав такої можливості в дитинстві? Звичайно, що колись були зовсім інші часи. Зараз, я думаю, навіть все простіше. Зараз є інтернет, зараз ми бачимо, як що відбувається в світі. І декілька років тому назад ми зробили такий конкурс «Божик шукає таланти», і ми знаходили талановитих дітей зі Львова, з інших міст, і старалися залучати їх до нас на концерти. Вже був і Назарчик Шутко, і ансамбль скрипалів «Веселі смічки». Хто тебе найбільше вразив? Ось так дитина от вийшла, заграла, і ти розумієш, все, я дуже хочу, щоб ця дитина з нами була на концерті. Мене багато хто вразив, але для мене що головне? Щоб дитина, коли дитина вже в такому юному віці, а я бачу, що в неї ж задатки такого якогось шоумена чи артиста, і я бачу, як він вільно, чи вона перебуває на сцені, це мене підкуповує. І деколи може бути, скажімо, скрипаль якогось такого дуже високого рівня, але він, чи зажатий, або що, він може бути нецікавим, це одна сторона. А буває деколи, що хлопець такий, щось йому не виходить, щось він, може, навіть боїться, але він виходить на сцену, все, це артист, він рветься, йому це подобається. Тобто все ж таки синтез для тебе переважає, не тільки професійно володіти інструментом, а й, власне, поєднувати в собі акторську майстерність, так? І трохи шоуменом таким треба бути. Я на телефонний дзвіночок. Добрий день, ми вас слухаємо, алло. Добре, і представтесь, будь ласка. Я називаюся Марина. Дуже приємно, слухаємо. І мені дуже хочеться подякувати пану Божику, тільки що звучала його така композиція «Казка». Знаєте, то неможливо слухати, дуже-дуже-дуже. Так що дякую за таку музику, хай пишуть. І нам ту музику, де я знаю, відвідують, там, на дисках, на касетах, на чомусь такому. Дякуємо. Дякуємо, що і ви разом з нами. Ну, після таких слів варто переглянути відеофрагмент.
Бачиш, ж повертаємося до студії і, власне, побачили таке класне твоє шоу. І тепер дуже хочеться говорити, чим вражав польську публіку. Тому що Україна має талант, уже пройдений етап, так, суперфінал був. Вже то пройшов, досвід отримав. Чи допоміг він тобі там, в Польщі? І що тебе спонукало піти на такий проект? Це для мене був цікавий досвід. І я випадково так побачив, мав свій концерт там на одному фестивалі, бачу, в Польщі так само відбувається. Польща шукає талант, в них це називається «Мам Талент». Вирішив спробувати прийняти участь, бо це насправді, скажімо відверто, це новий ринок, це нова публіка. І після цієї участі в цьому шоу з'явилося дуже багато пропозицій і багато концертів. У нас тільки на березень зараз вже є 6 сольних концертів. То польську підтягуєш, так? Так, польську. Ну, насправді я думав, що я польську добре знаю, але вже як потім виявив. Поляки розуміють, в мене музика інтернаціональна і музика, так, та, мені не треба там польською мовою співати. Я спокійно граю свою музику і мене всі розуміють. Ну, знаєш, за плечима багато досвіду, і ти вже знаєш, що працює на публіку, а що ні, чи використовував свої родзиночки, свої візитівки. Чотири стихії, чотири скрипки. В Польщі я показував декілька своїх родзинок. Це була і гра на скрипці в різних положеннях, це було і такі авторські аранжування, тобто класика в рок-варіанті, і гра на трьох скрипках була. І це їм сподобалося, це такого них ще, ну, звичайно, що не бачили. І ця така моя музична фішка назавжди дуже добре йде на концертах. І, можливо, саме цей номер, це є Едварда Гріга «В печері гірського короля», я заграю вже наживо на сцені Львівської опери. Ну, а тепер хочеться трішечки про те, як там все відбувається, щоб ти досвідом поділився. Чи це подібно до того, що відбувається в Україні, чи це в інший спосіб, чи є там величезна конкуренція, принаймні, у твоїй сфері? Конкуренція завжди на таких шоу – це дуже позитивна і дуже класна, тому що ми всі не конкурентами, ми є друзями. І крім мене, там багато так само з України приймало учасників, і я з ними подружився, і не тільки з ними, а так само і з поляками. І це шоу «Мам Талент» вже відбувається, чесно кажучи, 10-й сезон, така 10-та едиція. В Україні я брав участь, це був другий сезон. І в Україні тобто, це було, то було там нове, свіже, так? Так, там була дуже величезна підготовка в Україні. Ми там жили тижнями, нам готували номери, костюми. А там вже таке все більше вже відшліфоване. Відшліфоване, вони вже знають. 10-й рік підряд ця програма знімається, і вони вже все знають. Ти там буквально на 2-3 дні раніше приїжджаєш. І прямо там вже в тебе є все готове. Звичайно, вони так само шиють костюми, але там навіть було трохи так смішно, бо свої параметри, ріст там, чи розмір взуття, я їм все висилав через інтернет. І вони вже, мене вже все чекало, тобто фактично без примірки я одразу виходив на сцену. Трошки там підшили, але все просто ідеально лягло. Навіть я там, чесно кажучи, виступав в спідниці. Вони сказали, давай зробимо такого скрипаля сучасного. І шотландця такого. Типу шотландця, думаю, як це буде виглядати в спідниці. І як відчуття? Класні, зовсім щось незвичне. У мене були такі класні чорні джинси розмальовані, величезні такі чоботи в рок-стилі, така напівспідниця. І така сорочка з закоченими рукавами, це, ну, мені було дуже приємно грати. І можливо, екшн. Можливо, це новий образ, чому би і ні. Ну і куди вдалося пройти? До чого дістався? До фіналу я не дістався. Бракнуло зовсім-зовсім трішечки. Можливо, декількох голосів, можливо, не знаю чого. Але дістався до півфіналу. Ну, це вже були прямі ефіри? Це вже були прямі ефіри, так. Так, півфінал якраз був прямий ефір. І вже на СМС-голосуванні, то вже я зайняв четверте місце. А третє проходило. Ну і як, збільшилася кількість фанів там? Звичайно, що тепер в соцмережах тепер приходиться не тільки українською, а й польською спілкуватися. Кількість збільшилася, і збільшилась кількість концертів. Взагалі мені подобається в Польщі концертувати. В них є дуже класні зали, величезні, з гарним звуком, гарним світлом. І на тих концертах, якраз що буде в березні, в Польщі, ми маємо такий спільний проєкт з переможницею «Польща має талант» Тетяною Галіциною. Вона є пісочна аніматорка, і ми з нею робимо такий проєкт, як музика до кінофільмів. Ну, власне, вихопив моє запитання, бо хотіла ще поговорити про те, що в будь-якому разі такі лабораторії, такі проекти, вони дарують хороших друзів, які можуть об'єднуватися і робити міжнародні проекти. І от, власне, окрім неї ще були, можливо, музиканти, з якими ти хотів створити спільні композиції, чи то заграти разом якісь програму?
Були. Насправді скрипочка дуже класний, такий унікальний інструмент, тому що якщо деколи два вокаліста, вони, їм важко бути на одній сцені, бо різні голоси, різні тембри. З скрипкою в мене вже дуже багато було таких творчих проєктів, поєднань із нашими артистами, і з іноземними артистами. Бо я люблю імпровізувати. Ви знаєте, так само любиш джаз, і джаз – це так само імпровізація. І воно досить класно виходить. І було навіть, якщо в Польщі, то було ще з одним переможцем «Мам Талент» – це Мартін Веростик, баяніст. І класно було. Скрипка, баян, скрипка, голос, скрипка, бандура, будь-що може бути. Воно завжди, як на мене, ідеальне поєднання. А чи не перетягували тебе в інші музичні напрямки, в інші музичні стилі? Зараз вже мене, напевно, не перетягнеш. Але чи були моменти такі? Моменти були. Я колись був такому тінейджерському віці, звичайно, що я навіть, можливо, шукав більше себе, грав на гітарі, ніж на скрипці. Ми створювали свої якісь там ті такі гаражні рок-колективи, рок-бенди. І тільки не кажеш, ти ще був з дредами. З дредами не був, але в мене було волосся таке довге. Довжелезне волосся. В мене, рокер. Я рокер був повний, то зараз вже більше такий солідного я вже віку, я вже собі бороду відпустив. Але ти, дивлюся, багато часу приділяєш іміджу. Насправді... Тому що ти кожного разу інший. Навіть переглянути відеофрагменти, одразу побачили такий, в такому варіанті, такий одяг, така зачіска. Воно якось так, воно все само по собі виходить, воно виходить природньо. Я, як і в музиці, я завжди в пошуку, тому що деколи мені подобається коротке волосся, деколи подобається довге. Скажу відверто, з бородою скрипка набагато ліпше звучить. Стало м'яке звучання. І воно, чесно, економить багато часу. Навіть так? Так. Специфіка. А не задумувався про те, щоб створити власні майстер-класи? Не зверталися до тебе? Не тільки от дітки, так? Ти провів конкурс, зіграли концерти, на тому все. А от, власне, над своєю такою школою, лабораторією творчою. Ти знаєш, я про це думаю. І я би навіть хотів зробити якусь таку серію зустрічів з музикантами. Тому що є багато дуже хороших інструменталістів, але вони не знають, як далі будувати свою кар'єру. І, можливо, на таких зустрічах, це як майстер-класи, тренінги, бо є багато тренінгів, скажімо, як по маркетингу, по інших питаннях. Для музикантів такого, ніде це є трохи недостатньо. І я міг би своїм досвідом поділитися і допомогти їм якось в цьому непростому українському шоу-бізнесі, але віднайти себе. І це є цікава ідея, і тільки в мене з'явиться більше часу, я обов'язково її реалізую. Є на телефоні дзвіночок. Слухай вас. Добрий день, алло. Алло, алло, ви з нами? Алло, добрий день. Добрий. Наперед, я ваш прихильник, і я дуже захоплений вами, пане Божик, Олександр Божик. І таке, ну, пропозиція. А чи могли б ви організуватися з Василем Побатюком, з Олегом Кульчицьким і зробити такий, ну, такий супер-пупер великий концерт? Якщо можна, зіграйте, чи у вас є скрипка з собою, зіграйте, будь ласка, ну, Коломийко, якщо можна. Дякуємо. Ну, давай з першого почнемо. Про такий тандем. Так, ми товаришуємо із Олегом, із Василем Попадюком. І колись була така ідея, то навіть, можливо, якесь як музичне, можливо, змагання, можливо, не знаю, як боксерський ринг, але, можливо, це буде як... Битва скрипалів. Є в світі такі, як три тенори. Чому б не зробити три скрипалі? Кожен має свій бенд, кожен має свій гурт, і кожен має свою таку музичну нішу на нашому шоу-бізнесі. Це цікава ідея, але ви знаєте, так як і я роблю два концерти, так як Олег Кульчицький, він робить набагато більше навіть концертів в один день. Я собі уявляю, яка то кількість людей би прийшла на ці концерти, то нам треба, напевно... Бігали б з одного концерту на інший. Ні, ми б робили одночасно, але це, напевно, нам треба на два тижні закривати Львівську оперу і робити кожен день концерти. Ну і друге було про скрипочку. Власне, до неї ми й мали вже підійти, але дуже цікаво мені, в тебе їх багато, доволі багато. Чому з цією прийшов? Це є особлива скрипка. У мене їх дійсно є багато, а це є скрипка майстрова, майстер Зінечко, Ромуальд. І це моя особлива скрипка, бо вона, по-перше, найкраща в моєму музичному арсеналі. Ти з нею був на всіх конкурсах чи ні? І саме з нею я був на всіх конкурсах. Тому, звичайно, що я мріяв колись про скрипку Страдіварі чи про якісь інші там Аматі, Гварнері, які я, скажімо, а тепер, скажімо, ура, у мене є скрипка Божика. А тепер ні, ця скрипочка, ви знаєте, вона є мені досить вірна. Вона була все життя моє музичне зі мною. І вона багато вже перейшла. І вона має дуже багато, скажімо,
тут якась в мене царапинка, тут якась царапинка, тут якась вмятина, але я про кожну царапинку пам'ятаю. Я знаю, що тут от в мене на фестивалі в Варшаві хтось мені її пошкодив, навіть тут ще так. Щось. Та. І тому це така хороша згадка, і ту скрипку я її нікому не віддам. Ну то якщо не віддаси, то подаруй на ній композицію. Композицію. Я знаю, що ти любиш імпровізувати, який сьогодні в тебе настрій? Я не знаю, який в мене сьогодні настрій, але щось телефон не дзвонить, щось про Коломийку сказав, так? Є бажання Коломийки. Можливо, Коломийки. Ну, давай. Зараз. Твій хіт. Так, я не знаю, сидячи, стоячи. Шоу. Ну, Коломийка, напевно, сидячи не грається, але... Дякую, Олександре, за таку гарну імпровізацію. Ну і підійшли ми до найцікавішого і приємнішого, що люблять ці артисти, це рубрика «Бліц». Лапка. Помітила, як ти хотів підгледіти, що ж там є, але насправді ця рубрика завжди є інкогніто для всіх, і за час існування програми ще жоден передчасно її не бачив. Отож, починаємо з такого. Найромантичніший сюрприз від коханої для тебе. А то так розширено не можна сказати, треба дуже швидко, так? Можеш коротко про головне. Тому що їх дуже багато було. Сюрприз? Так. Ой-ой, ще й кохана дивиться ефір. Кохані вітання. Ну і зараз їй доби приємно буде, що ти пригадаєш. Не знаю, насправді мені дійсно дуже повезло з коханою, з дружиною. І щось одне згадати, це досить складно, але я вважаю, що вона є моїм сюрпризом, моїм музичним джекпотом. Тому що я, чесно кажучи, переміг в лотерею, я вважаю, що познайомився з такою чарівною дівчиною і теперішньою моєю дружиною. Ех, викрутився. Добре. Гітара, фортепіано, твої успіхи зараз? Знаю про те, що ти володієш цим інструментом. Володію, я дуже люблю грати на фортепіано. А влаштовуєш такі своєю дружиною собі? Ні, марафони. Ну, ми багато музикуємо, тому що у нас вдома є фортепіано, є гітара, і я пишу свою музику дуже багато для фортепіано, пишу для дружини. І коли приходять всі друзі, і зараз скоро у нас такий різдвяно-новорічний період, нам будемо багато колядувати, то я колядую так само багато під супер від своєї гітари. А скільки часу їм приділяєш? Це тільки коли є натхнення, чи все ж таки як музикант певний час виділяєш на ці інструменти? Гітарі дуже мало приділяю часу, вона в мене стоїть така от, можливо, деколи як прикраса в квартирі. На фортепіано дуже багато пишу музики, а на скрипці то я граю 4, 6, 8 годин на день. Ну, це зрозуміло. Не ревнує дружина до скрипки? Дружина до скрипки не ревнує, а як мої сусіди до неї ставляться, я не знаю, напевно, треба питатися. Не барабанять. Значить, тішаться тим, що мають кожного дня сольний концерт Божика. Так. Я знаю, що ти книгоман. Три відкриття цього року для тебе. І де черпаєш інформацію, щоб корисно прочитати? Чи ти сам шукаєш в пошуку постійно? Сам шукаю. Про відкриття важко щось говорити. Я завжди чергую книги. Одна має бути обов'язково художнього змісту, а одна має бути чогось такого, чи психологічного, чи щось таке, щоб навіть щось може маркетингу, чи якогось саморозвитку. І я завжди по черзі читаю книги. Деколи дві одночасно читаю, і читаю насправді дуже багато, бо я подорожую. І в дорозі не люблю тратити час, і в мене я завжди в дорозі з книгою. А з таких відкриттів я дуже люблю займатися спортом, люблю бігати. І я прочитав одну таку книгу,
Харукі Муракамі. Це мій улюблений письменник. Книга про біг. Не знаю, як зараз точно, не згадаю, як вона називається, але ця книга мене надихнула. І тепер я навіть в снігову погоду, якщо не дуже слизька дорога, я себе знаю, як заставити завдяки цій книгі вибігти на вулицю. Ну, тоді продовжуємо про це. Про твій досвід здорового способу життя. Був напис в інтернеті, що ти відмовляєшся від шкідливої їжі, і навіть якщо помітять тебе з шоколадом, то виграють якийсь челендж. Був такий челендж, 10 днів я відмовився від цукорок, від всього шкідливого. Там як було дуже багато умов. Настрій дуже класний насправді. І звичайно, що це було тільки на 10 днів, але після тих 10 днів мені не хотілося повертатися до чогось шкідливого. І вже навіть та цукорка вже так не хотілося її куштувати. Тобто воно здається, ніби 10 днів це нічого, але насправді воно має дуже колосальні наслідки. 2017 рік. Три найважливіші події, що відбулося? О, якщо концертно, то напевно, що Польща має талант, участь. Добре себе показав на цьому шоу. Друге. Складно. Дуже багато всього. Друге. Навіть ні, Польща – це і друге. Найголовніша подія це мій секрет. Друга – це Польща. А ми вже, напевно, здогадуємося. А ну, давай. Я думаю, під час відеороботи. І третій. А третій, я насправді не знаю. У мене життя таке по-концертному бурхливе, що в мене дуже багато подій, пропозицій. І воно не стоїть на місці, воно час розвивається, і якийсь такий топ, навіть топ-1 чи топ-5, топ-10 подій в житті дуже складно знайти. Але я скажу, що я щасливий. Тоді ми продовжуємо. Знаєш, коли вже артист отримав, так, має прихильників, його вже добре знають, розкручений бренд, тоді говорити про те, що вір у себе, то вже просто. Чи були такі етапи в твоєму житті, коли ти сумнівався у собі, сумнівався в творчості? Якщо так, то як ти це долав? Я скажу, що навіть в сформованого артиста, і якщо би, як би він зі сцени чи соцмереж не розповідав, що вірте в себе, і все буде добре, я знаю навіть свого досвіду, що в мене так само і зараз є таке, що бувають дні, що коли чомусь розчаровуєшся, опускаються руки, і нічого не хочеться робити, і ти дивиться, що ти рухаєшся не тією дорогою, а щось, ну, таке з'являється в житті. Тому в мене, і переконаний в багатьох артистів, є те саме. Але я знаю, як з цього виходити. Деколи треба навіть один вечір трохи посумувати, якісь подивитися, можливо, фільм, почитати якусь книгу. Дуже класно допомагає послухати якусь музику і пережити цей вечір, бо наступний ранок подарує зовсім інші емоції. І якщо все гарно запланувати, то можна вибратися з будь-якої психологічної якоїсь навіть ями. От тепер наступне питання. Розкажи свій рецепт доброго тайм-менеджменту. Як будуєш свій день? А, свій день? Я прочитав багато книг, як правильно будувати свій день. І я пробував різні системи, методики, починаючи і в 5, і в 6 ранку прокидатися, і йти одразу бігати. Якщо в 5 прокидаєшся, потім після концерту, які відчуття в першій 12-й ночі? Воно відчуття хороші на перший, другий, третій день, але коли ти 5-й день підряд прокидаєшся, але якщо концерт ввечері був, і ти лягаєш 12-1, це складно. Я для себе знайшов зараз свій оптимальний такий сценарій дня, я довго шукав. Я прокидаюся година 7-8 ранку і одразу не йду бігати. Я спочатку заварюю смачну каву. Ми з дружиною снідаємо, плануємо наш день. І цей день такий виглядає, що я або йду на роботу в філармонію, або займаюся на скрипці. І під час дня я маю виконати багато пунктів. Це є англійська мова, польська мова, написання музики, займання на скрипці, обов'язково якась одна фізична вправа. Одна вправа – це означає або годину бігати, або на тренажері 45 хвилин. І спорт – це переважно навіть ближче до вечора, година 5-6 вечора. Мене можна побачити в одному з львівських парків, як я бігаю, з музикою в ухах. І це так само читання книг, і коли я виконую всі ці пункти, я дуже змучений, але я щасливий. Година вже 10 вечора, стараюся збиратися до сну. Так рано. Що хочеш побажати у цей передріздвяний, передноворічний час? Побажати, звичайно, щоб всі були здорові, тому що зараз непростий період, їжте більше вітамінів, мандаринок, апельсинів.
цінуйте час, який ви зараз маєте. Обов'язково в цей час передзвоніть всім родичам, всім своїм друзям, привітайте їх. Навіть кого ви там цілий рік не чули, нагадайтеся за себе, тому що це час, коли можна комусь пробачити. Можна якось його дуже весело провести цей час. І нехай всі мрії збуваються. Бажаю всім читати багато книг, знаходити час на відпочинок, слухати гарну музику і обов'язково реалізувати всі свої мрії. Ну що ж, слухаємо гарну музику, дивимося до фрагменту. Отож, друзі! Друзі, 2 січня я вас хочу запросити на найдрайвовіші концерти цієї зими у Львівську оперу. На цьому сьогодні все. Побачимося завтра. Па-па!